та там крапочка, ото то Антон. Бов да їдзе. Давно я так не замахнув. Що він не казав? А ми з ним розмовляли словацькою. Він сказав, що я дуже добре розмовляю. Що ти, замахався? Взагалі жесть. Не знаю, гребеш, гребеш, толку нема. Прийшли в футбол пограти, але щось їм заважає. Вон зверху дрон. Де він там? Я знімаю. І вони в своїх окулярах бачать зображення і намагаються якось грати так футбол. Та, там ще затримка, певно, є. Такі зомбаки, що це взагалі? Руки попростягуємо. Тут змагання, яка качка перша припливе, тому буде якийсь подарунок. І ми запустили їх дуже багато, не знаємо. Так, де наша качечка? Мені здається, що все. Ріп. Ага. О, вон ще ловить дядько. Ось. Нема твоєї? Запитаю. Ні, немає, це всі. Немає. Так вони, бачиш, підписані з боку. Відкривай. Що там таке? Це шкарпетки. Fashion, бро. Ні, Джозефікс. О, ні. В тебе вже штани, футболки, шкарпетки. Цей чувак стежить за мною в Фейсбуці. Підписуйтесь на нього. Ти ще ручка вся з одним із іншим? Так, з одним із іншим ручка вся. Обидва мене прийняли, як за свого. Та взагалі. Ось ми знаходимося зараз тут. І найцікавіше, що ось кордон. Тут знаходиться Угорщина, а це кордон. Тут знаходиться, як її звати, Ракуска. Австрія. А ми в Братиславі, в столиці Словаччини. Такі справи.
Wow. Oh. Touchdown. Back to game. Yeah.